Лікарське самоврядування – це ще один приклад децентралізації, бо більшість організаційних повноважень, у тому числі й фінансових, перейдуть від Міністерства охорони здоров'я безпосередньо до медзакладів. Якісь вказівки, якісь розпорядження, якісь директиви медики свою громадою мали б самі вирішувати, що корисно для медицини і що корисно для збереження здоров'я українського народу. Кандидат медичних наук Акім Літвак особисто переконався в користі такого реформування медицини. Йдеться про польський досвід. Там галузь має дворівневу структуру, а управління розділене між місцевою владою та медиками. Перша структура – це на рівні регіону, а друга – на рівні всієї Польщі – національна структура. Кожна лікарська ізба, як вони її називають, вона має теж певні організаційну побудову, яка складається з президії, председателя, який обирається таємним голосуванням. Отож, за основу українського законопроекту взято польський досвід. Закон про лікарське самоврядування – один із 5 концептуальних законів, які повинні радикально змінити стан справ в системі охорони здоров'я, впевнений колишній міністр охорони здоров'я Олег Мусій. У Верховній Раді вже зареєстрований законопроект про лікарські засоби. Наступні 2 законопроекти, вони також вже готові. Думаю, найближчим місяцем будуть зареєстровані у Верховній Раді. Це нова редакція основ законодавства з питань охорони здоров'я, а також закон про заклади охорони здоров'я і медичну діяльність. І потім настане черга закону про загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування і лікарське самоврядування. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.